Протягом кількох останніх років Чернігів тримається у списку міст-лідерів за рівнем розвитку боксу, а боксери, як юніори, так і дорослі, регулярно привозять нагороди з престижних турнірів. Проте більше 20 років чернігівські спортсмени не мали професійного рингу. Кілька поколінь боксерів виросли на старій, практично саморобній арені. До цього тут був ринг, він не зовсім відповідав вимогам. Сам помост був він трохи м'який і важко було боксувати. А цей ринг він відповідає всім вимогам, і тому хлопцям буде набагато легше адаптуватися. Старий ринг, як би, він для тренувань більше. Там ноги забиваються постійно, щоб в нормальному рингу було краще себе чувствувати, а цей вже як для більш соревновань. Тепер же вихованці дитячо-юнацької спортивної школи «Атлет» тренуватимуться на професійному обладнанні. 140 тисяч гривень з міського бюджету і школа отримала сучасний професійний ринг. Ринги не так часто нам купують, так? І тому ми хотіли, щоб цей продукт був якісний. До речі, я хотів сказати, що, наприклад, ось цей ринг, на нього гарантія 10 років. Вся решта, яка пропонувала теж свої продукти, трохи дешевше, але ж рік. Тобто тут 10, а там рік. Новинку вже змогли протестувати і вихованці школи. Хлопці кажуть, виступати в цьому рингу буде для них неабияким задоволенням. Гарний ринг, дуже такий хороший, переміщатися на ньому краще, ніж на старому. Я вже давно проводив бій, хочеться знову вийти в ринг та показати, що на що спроможен. Вчора ми бой з тінню проводили тут. Воно дуже непривично, тому що старий ринг, він такий був, ноги забивав, а цей, поживіє в ньому. Надію на те, що більше молодих людей бачитиме в рингу, аніж на чернігівських вулицях, висловив під час урочистої церемонії відкриття міський голова Владислав Атрошенко. І на додачу до боксерської арени передав вихованцям ще й професійну грушу. І запевнив, в разі нестачі снарядів для тренування не пошкодує навіть своїх колег. У мене вже є пару кандидатів серед міських чиновників на спаринг-партнери, я вам пришлю сюди. Ну, щоб у нас все, знаєте, було законно і там не було кримінальних проваджень. Якщо міський голова почне бити своїх підлеглих, це є велика проблема. А так ми трошки їх потренуємо, можливо, дамо їм шанс краще працювати. На співпрацю як з містом, так і з областю сподівається і в федерації. Адже тепер, маючи дві професійні арени, кілька місяців тому область передала федерації ринг олімпійського зразка, спортивні функціонери заговорили про чемпіонат України. Ми плануємо провести чемпіонат України. Ще ми не знаємо, яка вікова група, і будуть хлопці чи дівчата, але проблем в цьому нема. І Федерація боксу України давно вже зверталась з наполегливою предложенням, щоб ми взяли на себе чемпіонат України. Але це близько 150 тисяч гривень коштів. І Федерації боксу Чернігівської області і міста Чернігова, трохи складно взяти на себе таку відповідальність. Але для цього потрібно знайти близько 120 тисяч гривень, тож попередні перемовини з міською та обласною владою, а також спонсорами, вже стартували.